всіх вітаємо в темі дня. Мене звати Олена Кименяш. На жестову мову перекладає Оксана Фіновська. 101-й рік минає від проголошення акту злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки у єдину незалежну державу. Сьогодні у центрі Хмельницького символічно з'єднували береги Південного Бугу. Також ланцюг єдності створили на межі Хмельницької і Тернопільської областей на мосту через Бруч. І переважна більшість учасників цих символічних акцій – це молодь. Тож про значення молоді у справі захисту єдності України спілкуємось нині із професором, доктором історичних наук Миколою Кабачинським і головою Молодіжної ради Хмельницького Анастасією Козак. Добрий вечір. Доброго вечора. Пане Миколо, от понад століття тому, у тих подіях, які передували соборності, власне, зрештою, привели до соборності, от визначальну роль, усе ж таки, відіграли люди молоді чи люди старшого віку з досвідом? Ну, ви знаєте, однозначно говорити про такі речі не, навіть не потрібно, я б так сказав. От, тому що ви самі в питанні зазначили, що люди з досвідом, от, чи люди молоді. А що це означає? Це означає те, що суспільство завжди поєднує активність, значить, досвід, мудрість, розум, знання і так далі. От, і тому відривати одно від іншого зовсім не потрібно. Але для того, щоб ми розуміли, чому ми завжди будемо говорити про молоді, особливо про той період, про який ми зараз спілкуємося, то я хочу сказати, що в 10-х роках минулого століття українців, середній вік українців був 16-18 років. От, всього населення, яке було в Україні. Так. То тому ми можемо сказати, що у всякому випадку українці були дуже молодою нацією. Це для багатьох відкриття зараз робили. Так, так, так. Угу. От. І, на жаль, тільки от ті трагедії, які потім спіткали нас, коли ми втратили цю свою незалежність, значить, що привело до того, ну, після того мав бути демографічний вибух, і я думаю, що якби все було мирно і спокійно, то українці вже були б сотні мільйонів населення. Ну, на жаль, так не сталося. От. То я хочу сказати, що зважаючи на таке, звичайно ж, переважна більшість тих, хто боролися за незалежність України, хто привели до цього свята річницю, якого ми сьогодні святкуємо, то, звичайно ж, були молоді люди, молоді українці. Але їх вели за собою, вказували, були дороговказом, звичайно, люди мудрі, люди, які вже знали цю дорогу, які пройшли дуже багато випробувань на теренах України і спрямування української незалежності. Це були люди старші, які мали досвід, які знали, що вони роблять. От з року в рік на Хмельниччині і в Хмельницькому, зокрема, організовують ланцюги єдності. Другий рік поспіль ви, Анастасія, як голова молодіжної ради, так, безпосередньо є організаторкою ланцюга єдності у Хмельницькому. Коли був от перший ланцюг, вас, напевно, ще на світі не було. А, до речі, знаєте, коли був перший ланцюг єдності? Якщо не помиляюся, у 1990 році в нас сьогодні на ланцюг якраз завітала жінка, яка була учасницею цього ланцюга, Ганна Андріївна, прізвище, на жаль, ми не запам'ятали. От, і вона так якось тремтячими руками от каже, можна я дістану свій прапор України і стану тут біля молоді? Ми з колегами дуже прийнялися цією щирістю, тому що ну, така навіть зерно питання, типу, чи можна? Звичайно, ми були надзвичайно цьому раді і запросили її до вітального слова. Вона абсолютно невимушено розказала свою історію, як вона тоді долучилася до цього ланцюга, наскільки в той момент це було складно, не було там сучасних телефонів для комунікації, змінювався маршрут, погодні умови також були абсолютно ну, не те, що несприятливі, дуже такі вимогливі, тому що погода змінювалася надто різко, от, і вона розказала, як це тоді було важливо, саме в той момент, тому що абсолютно інші часи, от, і вона своїм прапором прийшла, дуже надзвичайно було, звичайно, мало людей такого вже поважного віку, от, то ми були дуже раді, насправді. Анастасія, от ви як молода людина, як вважаєте, от 90-й рік, ще до проголошення, чи фактично до відновлення так, незалежності України. Про що свідчило те, що такий багатомільйонний ланцюг, який поєднував Київ і Львів, що от він уже мав місце? Про що це свідчило?
Ну, мабуть, посміємо припустити, що хоча вже Україна була об'єднана, проте це знову ж таки майже в передчасі розпаду Радянського Союзу, тому на той момент розуміти, що саме Україна як не частина Великого Союзу, а Україна як конкретна цілісна держава є єдиною, є сильною, і українці розуміють, що вони потужна нація, це більше означало ще раз підтвердження на той момент знову, що декілька десятків років тому об'єдналися не так, як конкретно дві республіки, а території країни, які історично мали бути разом, проте з плином часу їх розділили, з плином часу та умов. Пане Миколо, ви із 80-х, напевно, років займаєтесь викладацькою діяльністю, так, зі студентами, з курсантами працюєте. От наскільки вони сьогоднішні розуміють суть от соборності і цінність отих ланцюгів, які у нас зараз повторюються з року в рік? Чи в програмі історії України от в вишах є згадки про цей період? Ну, ви знаєте, що з приводу цього питання, то мені взагалі не важко спілкуватися з студентами по тій причині, що я сам був учасником ланцюга єдності в 1990 році. От, і зважаючи на те, що я вже не пам'ятаю, з якої причини мене попали в групу, яка виїжджала автобусом з міста Хмельницького, значить, і ми з моїм однокласником Олександром Івахом, вже, на жаль, покійним, ми сіли на мій автомобіль і поїхали самі. Знайшли собі місце, довго шукали, кілометрів 100 проїхали отими дорогами, де стояв цей живий ланцюг. І потрібно сказати, що цей, ви знаєте, значить, що там ще й, мабуть, звучала чи відчувалася от така надія. От, тому що це був справді 90-й рік. Ще до Дня Незалежності було дуже багато, але сьогоднішні ланцюги, ну, ви знаєте, якщо це стоїть там пару десятків чоловік через міст чи в центрі міста Хмельницького, то тоді справді був ланцюг, де люди трималися за руки від Києва до Львова. От, і на це було дивитися, ну, це справді було якесь захоплення і відчуття того, що нація не те, що відроджується, нація ніколи не вмирала. Просто зараз стався той момент, коли нація це відчула вже, цей дух свободи, і показує прагнення до того, що вона буде єдиною, що вона буде вільною, незалежною і так далі. І тому, звичайно, я ж кажу, що мені легко говорити про це з курсантами, з студентами, але, ну, ви знаєте, значить, мені здається, що якось ці питання, звичайно, передусім звучать в курсі історії України. Звичайно, про це є тема. От, звичайно, про це, на це виділяється там кілька якихось хвилин чи десятків хвилин. Але мені здається, що для того, щоб повністю наша молодь опановувала знання з історії України, що саме буде тим життєутверджуючим, тією основою, так, яка заставить відноситися молодь до свого народу, до своєї нації, як до тих джерел, які дають їй оцей живильну, так, живильні можливості для сучасного існування, для будівництва сучасної історії, то мені здається, що все-таки в країні потрібно подумати над тим, як більше давати такої інформації, і як більше забезпечувати для молоді знання української історії. Адже того, чого було в нас в нашій історії, це справді глиба, яку потрібно просто осягнути, і для чого потрібен час, щоб це осягнути. А зразки нашої історії, вони найвеличніші, найпрекрасніші. Наймогутніша держава в 11 столітті була проукраїнська держава, Київська Русь. Звичайно, це все потрібно, щоб молодь знала, щоб вона його розуміла і використовувала в сучасному будівництві України. Ви, Анастасія, погоджуєтеся? Відчуваєте брак от тих знань? Чи ви, як молода людина, вважаєте, що вам достатньо того, що знаєте? Ну, власне, звичайно, я впевнена, що я знаю недостатньо, але молодь же привчена до того, що у нас є інтернет, і ми в будь-яку не те, що хвилину, секунду можемо дізнатися те, чого не знаємо. Проте, от щоб викладати ось такі речі, якось їх нагадувати молоді, все потрібно робити максимально інтерактивно. Навіть роблячи висновки сьогоднішнього заходу, ось якби це був просто лише ланцюг єдності, давайте там візьмемося за руки, от і послухаємо невеличкий там екскурс ведучих в ті столітні події, типу, чому це було, що
це означало? Ось нецікаво. Ну, молодь зараз дуже швидко втрачає інтерес, тобто вона вже на підході покоління А, все знову оновилося, наскільки ми знаємо, от, і вони ще будуть кардинальніше відрізнятися від нас і вже від покоління Z. Тому наразі ми от пробуємо трішки інтерактивити, навіть внесення цих прапорів, от воно привертає увагу. Молоді подобається, що буде щось яскраве, що будуть прапори, що вони зможуть зробити фото, зможуть зробити селфі, зачекінитися в соцмережах. От саме це наразі потрібно, тому ми не можемо вже відкидати ці теперішні умови комунікації. От, тому максимально більше інтерактиву і креативу до будь-чого додавати. Чи це знання, чи це заходи, чи це якісь проекти, результат нашої діяльності, все має бути максимально інтерактивне, креативне і дійсно діджиталізація в якомусь такому доступному і розумному вигляді. Моя колега Анастасія Збродова от повернулася із сюжетом із Південного Бугу. Фрагмент його зараз подивимось і продовжимо розмову. Прошу. В центрі на мосту через річку Південний Буг відбувається акція «Ланцюг єдності». До неї долучилися місцеві школярі, вони взялися за руку і таким чином з'єднали два береги річки. Перше до акції долучився 10-класник Хмельницького навчально-виховного об'єднання номер 28 Владислав Червотока. Саме для мене це єдність означає те, що український народ повинен бути єдиним. Не потрібно його розлучати. Коли ми будемо єдині, ми будемо сильні. В єдності вся сила українського народу. Зі школярами прийшла вчителька Наталія Юрчак. Вона розповідає, її учні охоче долучаються до подібних акцій. Для нас сьогодні велике свято, тому що ми є патріотами своєї батьківщини, тому що ми віримо, що Україна завжди буде єдиною незалежною державою. І ми хочемо, щоб сьогодні оцей символічний ланцюг єдності став символом того, що ми пам'ятаємо традиції, пам'ятаємо те, що Україна єдина, і хочемо, щоб такі акції проводилися щороку 22 січня. Учасниця ланцюга єдності Вікторія Касько вважає, українцям і сьогодні важливо об'єднуватись. Для нас це велике свято, коли Україна отримала свою територію, коли вона об'єдналася. На жаль, ще досі триває війна. Захід організувала голова молодіжної ради Хмельницького Анастасія Козак. За її словами, стяг, який несли колоною завдовжки 25 метрів та до 40 прапорів несли школярі. Цього року долучилось більше учасників, ніж попередні роки. Було залучено близько 600 учасників. Насправді в історії ось таких ланцюгів єдності у Хмельницькому це умовний рекорд. Сьогодні ми маємо понад 600, тому насправді ось і у нас таки є сьогодні ще один умовний рекорд. Умовний рекорд понад 600 учасників. Почули ми щойно от з вашого синхрону. Скажіть, і більшість – це школярі. Так. От ініціатива організації йде виключно від молодіжної ради, організації ланцюга, маю на увазі, ну, цієї акції. Виключно від вас чи… Була ініціатива, можливо, від якоїсь школи, яка випередили, можливо, вас? Ну, конкретно, в принципі, сам ланцюг, він другий рік поспіль організовується спільними зусиллями, але як таку ініціативу зазвичай подаємо від себе. У нас у складі другого скликання більше школярів. От, тому конкретно це учні подали з 28-го НВО і з 9-го НВК. Вони подали таку ініціативу, вони під час своїх канікул вони от думали над ідеєю, кого залучити, як це краще подати, що залишати традиційне, можливо, щось покреативити, і безпосередньо вже далі ми просто спільними зусиллями залучали потрібні структури, шукали бажаючих учасників, реквізит. Ось. І тому цьогоріч нас вийшло залучити більше школярів, і це дійсно є такий умовний рекорд, тому що попередньо ланцюги проводилися, найдовший з них був 420 учасників, проте потім чомусь виникла ось така пауза, і вже в попередньому році ми відновили проведення ланцюга єдності на День Соборності України. Скажіть, а чи не виявляли бажання там інші молодіжні громадські організації, просто представники молоді долучатися? Ну, самі, чи проявляли вони ініціативу, щоб долучатися до вашого акції? Сьогодні була низка громадських організацій, інших якихось установ, об'єднань, декілька і студентів траплялося, беручи до уваги те, що ще майже у всіх навчальних вищих закладах є канікулярний період допоки що. От, тому вони були, просто вони були як учасники, хтось там цікавився, чи можна вам якось допомогти, допомагали комунікаційно, тобто запрошували друзів, знайомих. Взагалі це добровільно, розумієте, я про це веду. Чи це… Просто організовується от в школах, сказали, треба і приходять. Чи є на це добра воля молодих людей? Ну, власне, завжди частина учасників – це ті, хто приходять за власним бажанням, тому що ми даємо анонси у соціальних мережах, на телебачення. От, тому відсотків 20, мабуть, це завжди ті, хто долучилися, тому що їм не байдуже, вони мають змогу, вони мають бажання. Щодо школярів, звичайно, тут все йде трішки централізованіше, так, тому що історично нам треба це робити декількома годинами раніше, але ми робимо десь так друга, третя година дня, щоб
не надто сильно відривати школярів від навчального процесу. Звичайно, є ще супровід їхніх вчителів або десь адміністрації навчального закладу, тому що є бюрократичні норми, вони ще під опікою школи, і, звичайно, це масовий захід, ми маємо подумати про їхню безпеку. Тому насильно, насправді, ніхто нікого не веде. Якщо там є якісь обставини чи немає бажання долучатися, то, звичайно, учні не долучаються. Але, зазвичай, усі радо йдуть на співпрацю, і ми тому раді, що от молодь відгукується позитивно про такі заходи. Так, зрозуміло. Пане Миколо, от ви маєте досвід спілкування з кількома поколіннями студентської молоді. Скажіть, наскільки змінюється от патріотична свідомість, можливо, навіть самоідентифікація студентства себе от як українця? Як українця, так. Ой, ну, питання, звичайно, складне. От, ну, я хотів би трошки спроєктувати свою думку на слова Анастасії. От, вона каже, десь був в чомусь провал. Ну, я думаю, що просто інтерактивно, от так як зараз молодь думає, що можна таким чином, так, значить, свята відзначати і так далі, то вони, можливо, попередні роки сиділи з своїми гаджетами, значить, і інтерактивно будували якісь там ланцюги і так далі. Я абсолютно не проти креативності, тобто творчості. Так? Значить, хоча, мені здається, в заходах історичного плану, ви розумієте, все-таки десь, мабуть, повинно бути оце відчуття доторкнутися, да? Доторкнутися до історії, доторкнутися, чому ми на мостах робимо ці акції. Не в центрі Хмельницького, а на мостах, правильно? На мостах Хмельницької і Тернопільської області, правого, лівого берега в Хмельницькому. Тому що ми доторкаємося до історії. Історії, так? Історія нам говорить про з'єднання частин якихось. І ці частини, ми шукаємо те місце, де є ці частини. І в такому випадку ми торкаємося душею до попередніх, да, якихось поколінь. От, знаннями до історії, руками один до другого. Значить, і це породжує якісь відчуття, які потрібні кожній людині. А не просто нажати дві кнопки і сказати, ми от інтерактивно ми набудували ланцюгів по всій Україні. Там вони поєднують, не тільки. Я за що й кажу, що це відривати не потрібно, не від іншого. От. А в питанні патріотичності, ви розумієте, значить, чи того, як відноситься молодь, студентство до цього питання, ви знаєте, мабуть, все-таки тут потрібна якась спільна суспільна робота. Так? Значить, ми побачили вибух от такого активного розуміння державності, роботи на державність і так далі, що в 2014 році. Але ми цей вибух отримали після того, як ми отримали війну, як ми отримали внутрішню трагедію і так далі. От, звичайно, це не шлях для того, щоб говорити подальшому, да, розвивати оцей патріотизм. Хоча ми бачимо, сусідня імперія, Росія, значить, тільки таким чином, через війни, от, через якісь там масові от такі трагічні заходи і активує своє населення. От, і тому якраз я наголошував на тому, що, мабуть, нам потрібно просто глибше проникати в сутність своєї історії, в розуміння національної належності, значить, в сутність національної державності. І якщо ми просто будемо знати про це, тому що, розумієте, що таке патріотизм, ми отак просто говоримо, відповідаємо, це любов до батьківщини. Але любов – це не вимір. Правильно, ми її виміряти ніколи не можемо. Мабуть, тоді ми повинні говорити про знання потреби своєї батьківщини для свого власного життя. От. І тоді, коли люди будуть це знати, вони зрозуміють сутність своєї держави і сутність своєї нації і свою належність до неї, значить, відношення, потребу, значить, вони тоді будуть позиціонувати, значить, на себе, так? І тоді будуть розуміти це все. І тоді ми будемо говорити про патріотизм, про усвідомлений патріотизм, а не просто якесь почуття, яке можна проявити і в Америці, чи ще десь далі, ніколи не буваючи в Україні. Спілкувалися ми сьогодні із тими, хто знає потреби своєї країни, із Андрієм Агеєвим. Своїми думками про значення молоді у справі збереження єдності країни він із нами поділився. Я не сказала, що це кореспондент інформаційного агентства Міноборони Андрій Агеєв. Послухаємо його. Насправді, напевно, що величезне значення має молодь в справі єдності, тому що єдність, вона добувалася важко,
От ми її здобули. І сьогодні ми її до кінця маємо вибороти. Я маю на увазі контекст війни на сході з проросійськими окупантами. Ті, хто сьогодні з молодих людей відстоює незалежність зі зброєю в руках на сході, це справді патріоти. Це люди, для яких єдність, соборність України, вона ближча, вона глибше в серці, так я це говорив. От, але разом з тим є визначена категорія, напевно, можливо, їх трошки менше, але це молодь тут, яка робить теж немало. Це різні молодіжні громадські організації, різні патріотичні організації, які також мають цю єдність в серці. Вони роблять немало, роблять, організовують, створюють різні проекти, в яких справді є єднання українського народу, української нації. От, і так само є діти, які в'яжуть ті самі маскувальні сітки і везуть їх на схід. От, і коли приїжджають бійці зі сходу, вони їх так само зустрічають. І не просто для того, що їх вивели зі школи, тому що там дали команду. А це люди, які мають цей патріотичний потяг в душі, в серці. Зокрема, минулий рік, позаминулий рік, День Героя, який відзначається в травні, скільки молодих дітей, дівчат, хлопців стояли в центрі міста, зустрічали цих героїв. І в їхніх очах було видно, що це не, що це по-справжньому. Згадав про громадські організації, також про їхню роль Андрій. На Хмельниччині 7 тисяч переселенців зі Сходу, 3,5 тисячі проживає безпосередньо у Хмельницькому. І молодь становить близько половини з них усіх. Про це повідомила голова громадської організації «Відродження 2015 РН» Тетяна Глущенко. Анастасія, от цікаво, наскільки громадсько активними є молоді люди, переселенці зі Сходу? Чи знаєте ви, чи спілкуєтеся ви з ними, чи є вони, можливо, у складі молодіжної ради, можливо, у складі громадських організацій, можливо, вони сьогодні долучалися, чи торік до ланцюга? У складі молодіжної ради наразі немає, але попередньо, коли я очолювала студентську раду ХНУ, у нас там були декілька таких представників, зокрема, ось, пам'ятаю, дівчинку Валерія Петренко, вона переселилася теж школяркою старших класів, попередньо її було важко у старших класах, тому що ось якраз дітлахів там не те, що конфлікти, а якісь такі стереотипні поняття були, вони її трішки, ось знову ж таки, якимись там невеличкими образливими словами проскакували такі моменти, що, типу, повертайтеся на схід і тому подібне, але вона доволі була сильна, вона вистояла, але не тільки дітлахи, а й вчителі засуджували її українську мову. Її прогнозували, що ти не здасиш ЗНО, я не знаю, чим була викликана ця агресія. От, дівчинка чудово вивчила українську, здала на найвищі бали і потім долучалася якраз таки до студентської діяльності. Попереднього року, коли ми проводили інформаційну кампанію щодо виборів президента України і участі молоді у них, вона теж активно долучалася. Ми знімали соціальний відеоролик, писали такі інформаційні замітки, чому це важливо, чому голос має значення, розробляли стікер-пак, розробляли гречка мем, який ось висміює всі ці стереотипи. Тому навіть на прикладі однієї людини я можу сказати, що якщо не усі, то якийсь відсоток, можливо, навіть більше відсоток, звичайно, вони розуміють, що вони тут, і на це є причина, але можна з цими причинами боротися, щоб їх виправити в подальшому. От не встигаємо вже поставити продовження. Нам ще Андрій Агеєв розповів якраз про те, про такі ще інші об'єднавчі моменти, коли наші хлопці там родом з Західної України, з Хмельниччини, навчаються заочно у університетах, які знаходяться на Сході, і навпаки, коли одружуються там хлопці зі Сходу з дівчатами з Заходу, і навпаки. І теж він наголосив на тому, що це такий от об'єднавчий процес, буквально дуже мало часу залишається. От хочу запитати про таке, що от понад 100 років тому, так, ми розуміємо, що Схід України вийшов з-під Російської імперії, Захід, відповідно, з-під Австро-Угорської, і, напевно ж, ну, можемо припустити, що свої такі ментальні особливості це от наклало навіть на нащадків. Пане Миколо, скажіть, а які аргументи є того, от беззаперечні аргументи, що ми от єдиний народ? Аргументи, що ми єдиний народ, вони дуже давні.
Так, тому що ми маємо, от я вже, значить, я кажу всім, що як мінімум 1600 років український народ ніколи з своєї землі нікуди не вступався. От, територія розселення, вона збільшувалася, звужувалася, залежно від того, значить, від нападників, від тих, хто хотів загарбати Україну, от, спустошував Україну і так далі. От, але на цих землях завжди проживали українці. Мені здається, що ці особливості протягом цих півтори тисячі років, вони вже з'явилися, ці особливості, але ми знаємо, значить, що ці особливості можуть бути в двох сусідніх селах, от, особливості умови, особливості поведінці, особливості в виробництві, да, значить, в того чорна глина, в того коричнева глина, в того чорні глечики, в другого коричневі. От, і тому це все якісь особливості регіональні, вони в нас виховали. Але разом з іншим, значить, ми маємо спільну культуру, ми маємо спільну мову. Ми розуміємо один другого, ми один іншого, ми комфортно відчуваємо себе в цьому середовищі. Значить, і це є все єдина Україна. Тому ділити головне. Нас просто неможливо. Я вам дякую дуже, шановні, за участь. І завершимо ми кадрами із перетину Хмельницької та Тернопільської областей. Там із року в рік організовують ланцюги єдності. Сьогодні з обох сторін Збруча участь в акції взяли понад 3 тисячі чоловік. Старших людей більше було, ніж в обласному центрі. Усе ж переважала молодь. Всім дякую за увагу. Завтра чекатимемо вас у цій же порі, уже з іншою темою. Гарного вечора, нехай щастить.